Велодоріжки будуть, але цьогоріч лише 800 метрів. Наразі в Ужгороді більшість смуг для руху велосипедистів імпровізовані. Без спеціального покриття, розмітки та знаків. Фактично просто накреслені вздовж набережних білі лінії, які б мали відділяти смугу для велосипедистів від тротуару. Упродовж останніх 10 років в обласному центрі було кілька спроб удосконалити велоінфраструктуру. Досі майже безрезультатні. Хоча все більше містян пересідає на двоколісні, велосипедисти досі змушені ділити тротуари з пішоходами. Облаштування велосипедних доріжок в місті Ужгороді, я дуже сумніваюся, що це відбудеться, адже дивлячись на те, яку велодоріжку зробили на даний момент минулого року в місті Ужгороді по набережній, це виділили лінію з тротуару, взяли метр. Яка основна перевага велодоріжок? Перевага в тому, що нема, по-перше, ти не мішаєш пішоходам, а пішоходи не мішають тобі. Говорять, що на Грушевську буде розділено на дві частини. Стараюся їздити по тротуарам. На вулиці Грушевського і ще на двох сусідніх планували облаштувати 840-метрову велодоріжку, однак вдалося тільки 400. Сама доріжка непогана, але не мішало би ще поруч зробити тротуари для пішоходів, тому що тепер ми мусимо користуватися всі одною хорошою доріжкою, розумієте? Облаштування дуже прекрасно, що накінець-то зробили. І, ну, недоліки, як би сказати, тут де переход, так там треба було, може, якось по-другому зробити або як. Ну, а там далі продовження немає. Я приємно вражена і неймовірно задоволена, але оце мене більше турбує. Тому що, ви замітьте, велодоріжка – це одне, а мами з колясками, пішоходи – всі йдуть тільки тудою. Просто тут неможливо йти. У міськраді кажуть, ремонт завершать до кінця року. І тільки-но закінчать із велодоріжками, розпочнуть ремонтувати тротуари. Запевняють, незабаром облаштують смуги для руху двоколісних по всьому місту протяжністю у 8 кілометрів із відповідними знаками та велопарковками. Ну, дивіться, по вулиці Грушевського ми розпочали в минулому році, в цьому році повністю на це виділені кошти. Передбачається два таких великих кільця. Одне кільце – це, так би сказати, яке охвачує історичну частину міста. Друге таке кільце, яке вже більш охвачує спальний район міста, так само більш густо заселений. Нарешті взятися за велоінфраструктуру місцева влада змушена. З вересня 2018-го Міністерство регіонального розвитку зобов'яже всі міста України проєктувати велосипедні доріжки та смуги під час будівництва та ремонту доріг. Це має підвищити безпеку руху, бо кількість серйозних аварій за участі велосипедистів росте. Станом на 31 травня 2018 року нас зафіксовано дорожньо-транспортних пригод 8 за участі велосипедистів. Якщо брати порівняльний аналіз з 2017 роком, то станом до 31.05.2017 року було зафіксовано 4 дорожньо-транспортні пригоди за участі велосипедистів. Розпочати облаштування смуг для руху велосипедистів у міськраді обіцяють з 2019-го. Велике коло велодоріжок охопить Минайську, Грушевську, Новий район та Боздож, де перетинати з іншим, яке охопить історичну частину міста та набережні до мосту на вулиці Анкудінова. Ірина Балух, Андрій Ніколаєв, Володимир Беренець, Сіріус Ньюс.